Віра Спасівська сьогодні планувала дістатися до Польщі. Каже, квитків не продають. Ми їдемо на Польщу з цією роботи. Та ми почекаємо. Доки вже погода нормалізується, тоді ми поїдемо. Водій автобуса міжнародних перевезень Анатолій Данильчук розповідає, дозволу на виїзд з автостанції немає. У нас є пасажир, якби нас з фірми відправили, що, але зараз з автостанції не відпускають. Якщо так буде далі, що це, то не поїдемо. Будемо чекати. Якщо нічого не поміняється, значить будемо чекати. На Хмельницькій автостанції №1 автобуси не відправляються. Диспетчерка Станіслава Євтушинська говорить, їхній рух в області зупинено через ожеледицю на дорогах. Сталися такі погодні умови, що ожеледиця і з 9 години ранку зупинили по всій області. По всіх дорогах державного значення зупинили рух. Та й автобуси стоять, водії, хто стоїть. А хто дуже хоче їхати, то ми даємо бланк, вони пишуть розписку і під свою відповідальність їдуть. А як пасажири реагують? А пасажири возмущаються, бо ж приїхали на автовокзал, то ж хочуть їхати. Після 11-ї квитки на автостанції не продавали, додає Станіслава Євтушинська. Ми прийняли зранку трохи, то що продали, то й прийняли, а потім вже зупинили продажу. Вже як об'явили, що зупинено рух, то ми вже й зупинили продажу квитків. Ця автостанція у Славуті у деяких напрямках у районі рух відновили, розповідає начальниця Антоніна Лабунець. В 12, в 11 десь 50, коли перестав дощ, ми подзвонили нашому головному дорожнику Ковальчуку. Він сказав, що центральні дороги у нас в районі посипані. От і в район Варварівки посипана дорога. Все остальне ми нікуди далі автобуси рейси не йшли. Рішення вести обмеження ухвалили у службі автомобільних доріг Хмельницької області, каже фахівчині зв'язків із громадськістю та пресою Наталія Колодій. Додає, наразі на автошляхах від ранку працюють робітники служби автомобільних доріг. Коли будуть зняті обмеження, ми повідомимо додатково, але поки що на даний момент ці обмеження діють. Повідомлені всі сусідні області, також у Тернопільській області такі обмеження теж введені. Працює у нас на даний час більше 100 одиниць техніки, зокрема 107 механізмів зараз працюють, обробляють дорожнє покриття для того, щоб не допустити оцього суцільного утворення ожеледі. 17 аварій станом на 10:30 ранку зафіксували через ожеледицю на автошляхах, які обслуговує патрульна поліція Хмельниччини, розповідає інспектор патрульної поліції Роксолана Вавренюк. На території обслуговування управління патрульної поліції Хмельницької області з 6 години ранку по 10:30 зафіксовано 17 дорожньо-транспортних пригод, тобто надійшло стільки викликів на лінію 102. З цих дорожньо-транспортних пригод одна трапилася на автодорозі М12 з травмованими. Одна особа в цій дорожньо-транспортній пригоді загинула. Тетяна Ворожцова, Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.